Замість скла ОСБ у Нікополі важко знайти будинок, де вцілілих вікон більше, ніж потрощених. Про посічені російськими снарядами стіни та дахи житлових будинків годі й говорити. Загалом у місті пошкоджені російськими снарядами понад 4 тисячі будівель. 16 місцевих загинули під обстрілами. З боку тимчасово окупованого Енергодара армія РФ атакує місто вже 11 місяців. Але попри все, люди зберігають оптимізм і віру у нашу перемогу. Немає частини стіни, потрощені всі вікна. Один вибух ворожого снаряду і пів будинка, як не було, розповідає пан Володимир. В їхній район подарунки від російських окупантів прилітають чи не щотижня. Проте чоловік не посипає голову попелом. Стіночку вилежимо, окна поставимо, і все буде добре. 15-го числа було от у сусідів, прямо влучання, хата горіла. Тут дві хати горіли в один день. Після чергового ворожого обстрілу у пана Володимира, окрім будинку, також посічений осколками гараж та автівка. Нікополець каже, його врятувало те, що він був на роботі. Бо зазвичай увесь свій вільний час проводить саме у кімнаті, що потрощило найбільше. Там він займався моделюванням. Символічно говорить чоловік, що з усіх зроблених ним макетів єдиним вцілілим залишився французький корабель «Вікторія». І от в течение 2,5 років собирал. Каждую неделю по вторникам приходит журнал с деталями. И вот 52 номера, 52 недели. Перемога будет за нами. На щастя, останні артобстріли Нікополя минулися без постраждалих. Але в місті через ворожі атаки вже отримали поранення 134 місцевих жителя. 16 загинули. Медики кажуть, вже призвичаїлися до роботи в таких умовах. Тож роблять свою справу попри сирени та свист російських снарядів. Під час обстрілів ми теж виконуємо свою роботу. У нас і операційні працюють, і ми надаємо весь обсяг медичної допомоги населенню, незважаючи на ті сирени, на ті обмеження, які повинні бути для цивільного населення. Зранку і до 16-ї на своїх робочих місцях і комунальники. Через російську агресію вони стали фахівцями різного профілю. Практично щодня їх залучають до ліквідації наслідків обстрілів. Але попри це, вони продовжують виконувати і свою основну роботу. Тримають рідне місто у чистоті та постійно його чепурять. Щоб люди бачили, що треба жити далі. Що майбутнє в нас дуже буде гарне, що все буде Україна. Нікополь під ударами російських окупантів вже 11 місяців. Через це більшість вікон у будинках закриті ОСБ. Пошкоджені майже 4 тисячі будівель. Та попри обстріли, відновлювальні та поточні роботи в місті не зупиняють. Коли не дощить, ремонтують дороги. У планах – реконструкція й аварійних водогонів. Ми продовжуємо ремонт будинків, багатоповерхових будинків приватного сектора, там, де були руйнування обстрілами. Те, що пошкоджено, прилетіло. Якщо це пошкоджена стіна, стіну ремонтуємо. Якщо пошкоджен дах, дах ремонтуємо. У нас працює декілька бригад і ще багато будинків, які потрібно зробити, багато вже зробили. Резервний фонд для відновлення пошкодженого майна, говорить міський голова Нікополя, понад 40 мільйонів гривень. Частково потреби у будівельних матеріалах покривають благодійні фонди. Крім того, зараз мешканці подають документи на міжнародну виплату у 6600 гривень, яку також можуть використати на ремонт своїх будинків. За останній місяць заявки подали зо 20 тисяч місцевих. В цілому ж за останній рік різні меценати та міжнародні організації надали людям майже 100 мільйонів гривень допомоги. Альона Вітрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.